В Санкт-Петербурзі дрон атакував територію заводу, сталася пожежа. Ще й яка. У Росії заявили про атаку українського дрона на Ленінградську область. Ленобласть знову неспокійно, знову ось такі феєрверки роздаються просто по всьому регіону. Це уже енний раз за останні два тижні, коли не буває там спокійних ночей і спокійних ранків. Безпілотник нібито, звісно, вони ж як завжди вдалося присікти і збити за допомогою С-4. При цьому якось присікали не надто вдало, а дуже вдало падав безпілотник одразу на територію заводу «Невський мазут». Ось так тепер там помазано дронами. І виникла там пожежа. Про це повідомляє, зокрема, і пітерське видання «Фонтанка» про ось такий вибуховий дронівський фонтан. А джерела у головному управлінні розвідці підтверджують, що український безпілотник виграв двобій з російською ППО, тому що немає рівним нашим дронам. Ще й секретним дронам, і як напередодні виходило видання «Таймс» публікацію з посиланням на слова Олександра Камишина, то ми випробовуємо безпілотники секретні, нові, українські, одразу на полі бою на території Російської Федерації, бо країна-агресор – це і є той полігон для миттєвого і блискавичного випробування безпілотників нашого власного вітчизняного виробництва. І дальність їхнього польоту безмежна. Вона, як бачимо, сягає тисячу і понад 1200 кілометрів. І ніякі західні партнери не можуть нам заборонити бити цілком законною нашою зброєю по законних воєнних об'єктах Російської Федерації та тих об'єктах, які продовжують підживлювати та спонсорувати воєнну російську машину. Повідомлені місцевих пітерських пабліків наголошується, що збивали невідомий безпілотник за допомогою С-400 «Тріумф». Але ми давно знаємо, що ці установки «Тріумф» далеко не тріумфальні. Вони нічого не збивають, а ще їх легко нищити. Не одну таку ми вже вдало відпрацювали на території тимчасово окупованого Криму, нагадаю, зокрема. Засоби протиповітряної оборони застосовувалися сьогодні о 4:20 по об'єкту, який летів над Колпіно. Безпілотник був підбитий, але все одно встиг долетіти до Невського району і впав на територію заводу «Невський мазут», повідомляють телеграм-канали. При цьому росіян спішили заспокоїти, мовляв, «No, нічого страшного не сталося». За попередніми даними, серйозної пожежі не було, це все притьмарилося з просоння. Але три порожні цистерни палали і швидко загасили. Так, звісно, порожні, звісно, хто ж, всі вірять. Постраждалих за первинною інформацією буцімто немає. Влада Петербурга назвала атаку безпілотників інцидентом. Ну, тут то не той випадок, як корабель назвеш, так і попливе. Тут, як не називай, дрон прилетів. Інцидент на Глухоозерському шосе, значить, я нагадаю, що воно орієнтовно в 60 кілометрах від самого Петербурга, і також заявили про нібито відсутність постраждалих і шкоди майну нєт. Натомість джерела в Головному управлінні розвідки підтверджують влучання та те, що український безпілотник виграв двобій з російською ППО у небі над Санкт-Петербургом. Незважаючи на бравурні заяви влади та ЗМІ, очевидці інциденту сумніваються таки, що ранкова атака направду обійшлася без суттєвих наслідків. Напевно, оті стовпи диму і ось такі масштаби полум'я, яке охопила все на території Невського мазута, натякають їм, що якби наслідки є. За словами очевидців, після падіння безпілотника в Петербурзі на території заводу Невський мазут за адресою Глухоозерське шосе 15 до 9 ранку під'їзди до підприємства були перекриті спецслужбами. На його території спостерігалося суттєве задимлення та неабияка пожежа. Безпілотник атакував завод близько 4:20 ранку, пише російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Паблік також спростовує твердження пітерського видання про те, що Невський мазут відбувся легким переляком. На території Невського мазуту після атаки безпілотників суттєві руйнування. Знищено споруди, цистерни, машини. Фонтанка раніше писала про те, що мешканців Санкт-Петербурга розбудив потужний вибух, який було чути буквально в різних частинах міста. Місто не маленьке. У цей час в аеропорту Пулково вводили план «Килим». Небо над північною столицею перекривали з 3:53 до 5:11 за московським часом. Декілька рейсів було затримано та відправлено пізніше. Видання також опублікувало скарги петербуржців на хлопки, які їх побудили. Живемо на проспекті П'ятиріччя в Санкт-Петербурзі. Близько 5 ранку щось сильно грюкнуло за вікном. В принципі, схоже на грім, але тільки сам гуркіт. 4:47 – гучний хлопок або вибух у районі Таврійської вулиці. 4:47
та 45-47, надзвичайно сильний вибух. У Червоногвардійському, Невському та Центральному буквально тряслися стіни та вікна. У Колпіно і Тельмана на початку п'ятої було чути гучний хлопок. Може, перехід літака на надзвук? Ну там, надзвук – це просто одна з тих версій, якою росіяни заспокоюють місяцями, що це нічого не прилітає, це просто надзвук. Надподія, надінцидент, нові слова, а просто і нові причини всьому вигадують. Щось щойно голосно бахнуло в районі Московського вокзалу. В квартирі вікна забрязкали, навперебій скаржилися росіяни. Також ми бачили з вами відео із супервидових веб-камер, і на них потужно чути звук потужного вибуху, після якого на автомобілях працювала сигналізація. А от роботу ППО при цьому не чутно. Компанія «Невський мазут» почала працювати з 2001 року, очевидно, скоро завершить свою діяльність. Її першою спеціалізацією було виробництво та постачання суднового палива. З 2002 року вона почала постачати бункерне паливо, а з 2003-го проводити власні бункерні операції в порту Санкт-Петербурга. Серед напрямків діяльності «Невського мазуту» сьогодні – це бункерування, експорт, перевалка, зберігання бензинів та тиск палива, перевезення нафтопродуктів.